am. Окей, thank you very much, Соня. Вчителька англійської Ілона Конуріна проводить онлайн-заняття з першокласниками. Під час уроку у синхронному форматі на платформі Google Класу використовують відео із дозволених для дітей YouTube-каналів та разом з малечою згадують пісні. Під час синхронних занять ми з дітьми виходимо ось так на зв'язок, ми з ними контактуємо, спілкуємось. Я можу задіяти дещо більше всяких технік. Наприклад, це повторення, вони чують один одного, вони чують правильний, як треба правильно наголоси робити, як треба правильно казати звуки, літери. Використовую, наприклад, картки, до яких вони звикли, і які їм приємно бачити, бо тут цікаві малюнки, вони яскраві. В асинхронному форматі учні отримують посилання на освітні відео та завдання. Школярі, коли їм зручно, виконують його, а потім вчитель перевіряє. До навчання онлайн звикли вже під час пандемії, тому процес досить налагоджений. Наразі в цьому закладі здобувають освіту майже 600 дітей. Із них 81 учень зараз перебуває за кордоном. Але ці учні також виходять на дистанційне навчання. У нас у закладі освіти є такі вчителі, які проводять навчальні заняття для учнів, перебуваючи за межами країни, це, наприклад, вчитель англійської мови. Також є вчитель, який проводить заняття, перебуваючи за межами області. Тобто дистанційні заняття проводити, перебуваючи за межами країни області, це цілком можливо. Як розв'язати рівняння та його властивості вивчають учні 6 класу. Урок веде вчителька з майже 30-річним стажем Наталія Свиридова. Минулого року її визнали однією з найкращих в Україні у своїй галузі. Один великий мінус, я не завжди бачу очі, бо якщо воно, знаєте, коли онлайн бачу реакцію дітей, бачу очі, зрозуміло або ні, то тут треба так задавати питання. Зрозуміли, не зрозуміли, повернутися, не повернутися. Але ж ні, це не важко, ми ж це не перший рік з цим працюємо, і в нас все це напрацьовано. Через війну у 6-й гімназії стався великий відтік учнів та вчителів. За межі міста та країни поїхала переважна частина учнів та чверть педагогів. Проте освіту у закладі продовжують надавати онлайн. Всі уроки відбуваються за розкладом. Навіть ті учні, які у нас знаходяться за кордоном, вони можуть долучатися до дистанційного навчання, вони це роблять, і десь близько 90% здобувачів гімназії мають можливість використовувати онлайн-навчання для себе і взагалі повноцінно використовувати освітній процес. Наразі освітній процес відновлений у Запоріжжі та Запорізькому районі. Навчальний рік планують завершити, як і сподівались, на початку літа. Досягнення учнів оцінять згідно з успіхами протягом 2 семестрів. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.